Всем добрый вечер. Ну что, многоборья, финал прошли. Что я могу сказать? Я реально сделал, наверное, все, что мог. Просто сегодня меня, знаете, как ангелы на своих крыльях проносили по всем снарядам. Меня просто перло и все, и ничего не могу больше добавить. Спасибо всем ребятам, кто сегодня пришел на соревнования. Борцы и боксеры, наш министр Сергей Назарович, всем с ног, а родители. Ну, реально, поддержка была бешеная. Спасибо всем тем, кто с Украины болел. Как вы говорили, посылали флюиды позитива. В общем, честно, для вас старались, Украина. Я безумно рад этой медали. Конечно, не все так получилось, но я рад. И, конечно, I want to say thank you for Brazilian fans. You will be best today and thank you for this big support. I will be shocked and really thank you so much. Доброго дня, шановні друзі! Ви бачили головного героя, головного ньюсмейкера українського спорту минулої ночі. Хочеться завжди сказати минулого дня, але коли згадуєш, коли все закінчується в Ріо-де-Жанейро, то хочеться сказати минулої ночі або навіть нинішнього ранку. Але важливо не це, а важливо те, що ми маємо третю медаль на Олімпійських іграх. Вона срібна, і це теж така інтрига і гострота. Сьогодні ми будемо цю історію обговорювати разом. Разом із моїм колегою Олександром Сукманським будемо обговорювати, зокрема, медаль Верняєва, всі інші результати, але однозначно ця епопея Україна проти Японії, вона у нас буде, значить, ключовим і основним. Нагадаємо, по-перше, перед історією, я думаю, що більшість із тих, хто зараз включив телевізори і дивиться, до речі, не тільки телевізори, маємо нагадати про те, що ви можете дивитися трансляцію нашого ток-шоу також в мережі Facebook, на нашій сторінці Facebook, ось її адреса на ваших екранах. Хто не знає, сором вам, клацайте швиденько і, значить, і підключайтеся, також можна дивитися там набагато менше проблем з тим, щоб загрузити, ніж, скажімо, на YouTube. Ну таке. Давайте, по-перше, згадувати все, як було. Було це особливо індивідуальне багатоборство. У нас така вийшла ситуація. Саша дивився цілу ніч. А оскільки у нас така змінна робота, то я спав. І тепер він буде розказувати, як все було, його емоції більше. А ми будемо дивитися з вами цифри і які, власне кажучи, були результати. А цифри на циферки також достатньо цікаво подивитися. Отож, давайте дивитися те, що можемо вам показати, дивитися картинки і фото. Вони дуже емоційні всі були того, що відбувалося в багатоборстві. Олег програв. Скільки там вийшло, Саш? Програв 10-ту. 10-ту, навіть менше, ніж 10-ту, зважаючи на те, що... Перед останнім видом, перед попередженим, у нього було 9 десятих переваги. Він усі 5 видів до останнього коронного японця лідирував. Ну і зрозуміло, що після того, як він кваліфікацію з першим результатом подолав, то практично сподівалося, що це золото. Це давало нам право сподіватися на те, що це буде золото, адже він в кваліфікації все те ж саме зробив, так само його суперник, і був першим. Дуже впевнено виступав на своїх і не на своїх снарядах Олег Верняєв. Ну і, чесно кажучи, після останнього, після поперечини, ну хіба що після того зіскоку, який був у Верняєва, і так трішки він вліво пішов, можна сказати, що не фахівці побачили якісь помарки в його діях. Так. В іншому важко сказати. Ну тут мають фахівці говорити, тому що коментатори, принаймні на тому каналі, де я дивився, вдвох сказали, що відібрали медаль. Тому такі емоції, коли в тебе відбирають медаль, а ще до того ж, коли ти півночі це дивишся, вони не надто хороші. Хоча сам Верняєв нічого, крім подиву, не демонстрував після того, як його оцінка з'явилася. Ну, важко, в цій ситуації треба розбиратись. Я думаю, що це вічна розмова, вічна проблема таких видів спорту, як спортивна гімнастика, художня гімнастика, там стрибки у воду, там, де оцінки. Там, де бали.
Ну, да, ми зараз ще також будемо згадувати і дивитися, чи ще не згадувати, а понабирали таких людських висловлювань з приводу в соцмережах, звичайно, з приводу того, як взагалі народ ставиться. Багато відсіяли, до речі. Да, багато відсіяли, все буде по цензурі, все буде літературно, практично все. Але перед цим давайте ми ще для того, щоб так підбити підсумки власне цього фіналу багатоборстві, давайте ще подивимося на картинку, яка на нашому екрані. На які є результати, власне, безпосередні результати. Я сподіваюся, що якщо не знаєте, то розберетеся. Тут насправді не так складно розібратися в цифрах, в елементах складніше у спортивній гімнастиці, в цифрах не так складно. Перша оцінка, це ось вона у Чимури, наприклад, за ту поперечину, в якій він виграв у Олега. Це називається базова оцінка складності. Ось 7-100, це один з найвищих. Я так собі, у Олега, наприклад, 7-100 за його теж коронні да, бруса, на яких він став чемпіоном світу. Для порівняння, бронзового призера, коронний вид кінь, і тут було 7-200, але тут виконання було у нього чуть гірше. Але ви бачите, що це дуже взагалі рідкість, 7 балів. І от можемо нагадати, нікуди не переключаючись, так на секундочку, що у Ігоря Радівілова, який виступатиме в опорному стрибку в окремому снаряді у фіналі, у нього 7 балів його елемент коштує, який він придумав, який, якщо виконає, буде називатися його. Бачите, як небагато 7-бальних оцінок. Ось, 7 балів – це дуже-дуже дорогі, і це такий елітний показник складності, коефіцієнт. Друга оцінка – execution, ну, тобто, зрозуміло, виконання. Виконання там, де допускаються вже от певні такі розбіжності і певні трактування. Ми так заглиблюватися сильно не будемо, і не будемо так ні підозрювати, ми просто тут сидимо як спостерігачі, контролюємо, констатуємо факти. Отож, 15-800 отримує Учимура за поперечину, і 14-800 отримує передусім через те, що складніший елемент, складніша програма була у Учимури, на 0,6 бала базова була вартість поперечини у Олега, крім того, йому поставили на 0,4 бала. Можна подивитися в інших видах, чи було десь між ними, була десь між ними відстань в бал, хоча в якійсь дисципліні. В бал в виконанні, ти маєш. Так. Ну от дивимося, значить 8-800 вільні вправи, 8-100 у Олега 0,7 балу. Підсумкову оцінку подивимось, 5-15. Підсумкова 15-7. Тут немає балу. 15, да, тут 0,7 балу, але теж, в принципі, тобто от єдиний шанс японця був виконати попередньо. Тут. Нам жалкувати треба, от, мабуть, за зіскок, хоча ну, якби можна було подивитися, що було, якби Вірняєв міцно став на ноги. Чи змогли б судді бал відібрати в нього? І з іншого боку, ну, все одно важко зрозуміти ось цю логіку, коли 5 видів людина виграє, а за один може програти. По суті, єдиний шанс його був, якщо так, зі сторони глядача, спостерігача, це аби японець, ну, там зірвався, скажімо, як інший японець. Якби була дуже груба помилка, або якби він не довиконав, або не виконав якісь із заявлених елементів. Це теж знизило би оцінку. Ну, і тепер, якщо так говорити, давайте ми покажемо вам, власне кажучи, ці картинки, які з реакцією. He didn't deserve it, да, він не заслужив, це про японця. Дуже багато було обурень. Зверніть увагу, що ми не тільки своїх, не тільки українські і російськомовні коментарі. Це з сторінки ігор в Фейсбуці. Угу. Це там так коментували. У нас ще є з нашого Олімпійського комітету і із Твіттера Міжнародної Федерації. Угу. Ну, тобто, основний меседж такий. Я так хочу пояснити вам, друзі, зразу, щоб ви не думали, що ми там якусь думку нав'язуємо, тому що обов'язково буде і інша думка. Але от перше і друге ми не вміємо, на жаль, наступного разу, до завтра вивчимо, але поки що ми не вміємо читати японські іерогліфи. Тому, якби ми не... Я думаю, там точно написано, що він це заслужив. Так, так, he did deserve it, обов'язково, тільки не знаю, як це... Як це японською звучить. Ну і от 14-8, да, на совісті суддівства.
Я вам скажу так, що я маю інформацію від людини, яка сиділа поруч із Бруно Грані, з президентом Федерації гімнастики. Знаю, що заходила в цю, значить, в це місце, в цю типу резиденцію в залі Людмила Турищева, легендарна українська гімнастка, радянська українська гімнастка, дружина Валерія Борзова, і було, значить, таке проговорено, що да, складність елементів у японця була вищою. І наскільки це дипломатія, наскільки це небажання сваритися, скажімо так, і конфліктувати із Міжнародною федерацією, подавати апеляцію, я не знаю, я не можу вам сказати, але ну, чітко було від, так скажемо, від керівництва Українського олімпійського руху був чіткий меседж, що ми ніяких претензій не висуваємо, що справді складність висока у Чимури, і там ця перевага заслужена. Ну, ми знаємо, що в багатьох видах спорту є таке от там зірка, і не те, що там її тягнуть, але вона має свій статус, і ти працюєш, як в університеті, спочатку на заліковку, потім заліковка на тебе. Про це можна сказати про японця. Для мене показовим є ось те фото, якщо можна повернути, там, де реакція Верняєва на оцінку. Все ж таки він людина, яка розуміється на цій справі. І коли він, зробивши той зіскок, виконавши вправу, чекав оцінок і почув її, і так розвів здивовано руками, для мене це показово. Якби він розумів, що він так помилився саме от на відстань цього балу, мені здається, він би так не дивувався. Далі те, що пішло, ми будемо ще слухати, дивитися. Не хочеться, аби було так, але, знову ж таки, це вид спорту, у якому, можливо, заради майбутнього молодого нашого спортсмена, 22 роки йому, сваритися ніхто не хоче, ти там будеш далі, ти будеш чемпіоном. Ну, такий вид спорту. Так, да, однозначно. Тут навіть не суб'єктивізм, а така дипломатія присутня, мабуть. Тому от так. Так, приймаємо. З іншого боку, коли дивишся виступи гімнастів, ну, здається, що вони всі просто супер все виконують, тому що це надскладно. І важко навіть так вловити той момент, от, а чому в нього де складніше, помилка, де помилка. Да, ну да, це дуже добре треба. Ми, на жаль, так не будемо брехати, похвалитися знанням, тонким знанням елементів не можемо. Хоча, однозначно, коли ти дивишся на виступ Олега і на виступ у Чимури, бо у Тимури, і потім дивишся на виступи людей, які набирають там по 13,5 балів, то ясно, що і складність, і чіткість виконання видна. А коли, це знаєте, як це одна сота секунди на стометрівці. Ну, це одна сота секунди, але ти чемпіон, або ти не чемпіон, а той, хто програв. Ось, ну і далі, продовжуючи цю тему, вже будемо її обговорювати побільше, тому що вона реально, реально достойна. Це наша топ-тема, а хто в нас відібрав інші топ-теми, це ми будемо говорити, да, що да, відібрало. Да. Значить, я вам, до речі, скажу і нагадаю, що у нас в призера Олімпійських ігор в абсолютній першості за часів незалежності не було. Тобто це такий, ну, це така планка, яку поставив Олег, яку його попередники не досягали останні за незалежності, і яку, яка для нього самого дуже висока. І не просто так. Тому повірте, це не просто так срібло. Да, нам дуже шкода зараз, що це не золото, але футбольною термінологією кажучи, гра забудеться, результат залишиться. І він залишиться призером в абсолютній першості, і це буде такий жирний напис. Ну, британці там взагалі також нагороду там дуже забагато, да, років отримали. Британці теж історія. Яка, скільки там у нього років було? Дуже багато, там більше 100 років. І вони так раділи, там, ніби він золото виграв. В принципі, Верняєв також радів, розуміючи, що, ну, нагорода у цій дисципліні це дуже круто. Там окремий снаряд виграти ти можеш. Декілька разів ти можеш цим пишатися, але якщо ти в абсолютній першості, це абсолютна першість. Вона не просто так не називається. Да, це такі і плюс у нього є мотивація, ми можемо порадіти з того, що він точно буде готуватися до наступних ігор. Але да, в Японії
Я не знаю, як там. Да, тут звичайна складність, але дай Боже, щоб у Тимура тепер подумав уже про майбутнє своє після спортивне, про родину, там, про все. І, якби, вже би... Ну, він на попередченні виглядав справді дуже авторитетно. Це єдине, чим так себе можна втішити. Ну, його я справді теж не знавець, але те, що робив він, воно виглядало якось більш так ризиковано, і зрозуміло, що там, де більше ризику, то означає, що так, це складніше. Красивіше, складніше, так. Знову цитата Геннадія Сартинського, така нарочита цитата, яка прийшла з Національного олімпійського комітету, суддівство було справедливим, і про зіскок говорить тренер Верняєва, людина, якій не має підстав не довіряти, якби була би, ну, прямо гостра ситуація, яка вимагала би активних дій. Я думаю, що Геннадій Людвігович однозначно, ну, пішов би ва-банк, якби потрібні були, значить, активні дії. Ось, я звертаю вашу увагу теж на цей дуже важливий факт. Він так виглядає, як такий суспільний компроміс. Ну, Верняєв та його тренер входять до когорти топ людей в цьому виді спорту. Топ людей просто так глушити, вбивати не будуть. Да, і вони мовчати не будуть. Однозначно. Ну і давайте тепер продовжимо, навіть не тему продовжимо, а власне, після того, як ми поумнічали, показали вам цифри, картинки, тепер давайте дивитися відео, власне кажучи, реакцію, те, що найцінніше, там буквально через записане це інтерв'ю, то через хвилин 40-50 після церемонії нагородження. Отож, інтерв'ю Олега Верняєва, свіженьке, від нашої людини в Ріо Олі Ніколаєнка. Прошу. Смешанные такие чувства, я же говорю, есть и расстроенность, есть и счастье. Пока я еще, скажем так, не отошел, не пришел, еще весь взбудораженный. Завтра посмотрим, как оно будет. Я доволен на 100%, я говорю, это мои лучшие соревнования, лучший проход. Я, наверное, в такой форме еще никогда не был. Я, как и говорил, я сделал сегодня все, что мог. Как бы я турник уже не сделал, я думаю, больше бы я не получил, поэтому... Я доволен результатом. Просто уже устал сидеть, устал ждать. Я на брусьях был первый, на турнике шестой. И это долгий период, это минут 20. А ну сидишь, спина болит, а мы не привыкли сидеть. И мне, я уже и полежал, и постоял просто, потому что мне надоело сидеть. Сейчас день-два отдохнем и выходить, делать все так же свою программу, отрабатывать и бороться за медали дальше. Сергей Назарович подошел самый первый. Он спустился прямо к нам в зал. Ну а потом уже пошли СМС с залпом. Я еще все не разгреб, я еще, наверное, мне дня два нужно будет, чтобы весь мой телефон просмотреть. Ну что, очень приятно, и я, ну как бы, даже не ожидал, что столько сообщений будет. Думаю, не только Украина и весь мир, потому что, ну, как по мне, мне кажется, это был, ну я не хочу, чтобы подумали, что я там нескромный или еще что-то, но мне кажется, это был самый интересный финал и этих Олимпийских игр, и вообще за последнее время любых соревнований, потому что такой борьбы у нас еще не было. Ну, спасибо, огромное спасибо нашим ребятам, которые пришли меня сегодня поддерживать, всему нашему начальству и всем тем, кто с Украины посылал привет и поддержку. И, конечно, очень хотелось поблагодарить бразильских фанов, потому что они сегодня и взрывались, очень сильно поддерживали, за что мне было очень приятно, честно говоря. Я даже не ожидал, что такой вот прием будет. Это кайф, это просто адреналин, эмоции, это все. Это просто, ну как, есть разные спортсмены, есть, как мы говорили, своим... жаргоном, скажем так. Есть чемпионы мира по тренировкам, а есть чемпионы мира на соревнованиях. Кто-то вылаживается, у нас есть такие ребята, которые приходят в зал, две недели не был, пришел, как отстрелял сложнейшие элементы, которые там один-два человека в мире делают, и на две недели пропал куда-то. А есть такие, которые просто работают, потом раз, выходят, выстреливают. Есть такие, которые, например, ну, как я не могу, не знаю, я, наверное, ни одной контрольной в жизни не прошел без падений, и если я набираю на контрольный 89 баллов, это для меня уже показатель, что я уже в неплохой форме, а вот на соревнованиях я себя по-другому чувствую. Ну, наверное, это Богом дано такое, то, что умею собираться, и как-то так на соревнованиях все немного
круто. Драйвові чувства, і просто мені, ну, мені все нравится, это публіка, зрителі, от все вот это вот, мне, знаете, как это, может, моя стихія, я не знаю, но мне просто это нравится. Поэтому и мы много выступаем. Наверное, нет, менять нечего. Единственное, коня может попробовать сделать на 20-й выше, это зависит от сколько я попаду, а так все остальное, пусть менять не будут. Скорее всего, смысла нет, лучше постараться качественнее сделать. Изменений не будет. Будем с коня начинать, на коне тоже есть шансы, я говорю, там, это Олимпийские игры, тут у кого нервы выдержат. Пока у меня все в порядке с этим, слава богу, пока прохожу. Дуже показовий також момент, не втручаючись ні в які такі політичні історії, але пам'ятаючи, тримаючи в голові той сюжет пресловутий, знятий в літаку, коли летіли наші легкоатлетки, розкажу вам таку, значить, історію, яку мені якраз Оля Ніколаєнка розказала. Вона працює прес-аташе прес-аташе Федерації легкої атлетики України, але вона приїхала раніше і от допомагає висвітлені, допомагає нам почути, побачити наших спортсменів з Ріо. От. І історія така, що, я думаю, ви бачили інформацію про те, що Олег Верняєв, коли проходив через Мікзону, відмовився спілкуватися з двома російськими каналами. І, але підійшов до наших, підійшов до не наших, до англомовних, так би мовити, ЗМІ, до російських не підійшов. Історія ця мала продовження. Сидить наша Оля і там ще з одним колегою в спочатку вони ще стояли, коли в Мікзоні, до них підійшла, причому та сама журналістка. От вона підійшла і так, значить, активненько почала теж брати з камерою підійшли, намагатися брати інтерв'ю, чому він не дає інтерв'ю, значить, росіянам. Ну, так, якби така історія. Наші відмовилися. Чемно сказали, що ми не спілкуємося, не даємо, з цього приводу не розмовляємо. Потім вони ще сиділи в прес-центрі, до них також ще підходили, і чи то поплутала дівчинка, чи навмисне, але вона звідкись знала, що Оля наш прес-аташе, і чомусь активно, ви ж прес-аташе, Це ви наказали Олегу відмовлятися від спілкування з росіянами. Чому? Їй попробували пояснити, що я просто шеф Федерації легкої атлетики, а тут як журналістка працюю, за це пояснення їй повторили питання по другому колу, по третьому колу, там кілька кіл пройшли. Кажуть наші, що втрималися там чесно, але от такий був нюанс, і на цьому тлі зверніть увагу на слова Олега про підтримку російських вболівальників. Просто зверніть увагу. Далі ми якби коментувати, розвивати тему не будемо, так щоб ми просто розуміли, що таке люди, які люблять спорт в різних країнах, і що таке люди, яким поставлена задача доносити пропаганду. Да? Що таке країна і що таке держава? І що таке, да, і що таке люди, і що таке держава? Я думаю, одним з перших питань або другим було б до Олега про його місце народження і за команду, яку він виступає, і однозначно розкручували б вони тему Донецька одразу. Однозначно. А він молодець. Да, ось така історія. Ну і тепер у нас є ще один такий ексклюзивчик. Вдалося нам після того, як уже всі або майже всі повернулися зі змагань в готелі, хотілося, звичайно, там Олега вже не хотіли смикати, тому що втомлений зовсім, хотіли поговорити з Ігорем Радівіловим. Дуже, але у йому ще виступати, ну і ви знаєте ці забобони. Але зате нам вдалося, ми хотіли поговорити з двома людьми в одному кадрі, з Ігорем Радівіловим і Ангеліною Кислою. Дуже красива пара, не подружня, але пара. Але от так вирішили на сімейному, очевидно, на сімейному. Що це для нас жирно. Так, да, що це буде too much. І тому вийшло, значить, поспілкуватися із Ангеліною. Але вийшло так само дуже цікаво. Цей шматочок ми записали кілька годин тому там не дивуйтеся, що за вікном не світло, а темно в нашій студії. Але все це відбувалося тут, тому от такий невеличкий діалог із Ангеліною Кислою.
А то ж ми спілкуємося зараз з Ангеліною Кіслою, єдиною представницею України, української жіночої збірної з гімнастики на іграх в Ріо, яка вже змагання закінчилися, але отримала можливість і нагоду Ангеліна, я так розумію, залишитися на кілька днів, да, щоб, зокрема, і подивитися власне змагання. Добрий у вас вечір, тому вам буду казати добрий вечір, хоча у нас добрий вечір. Перше, оскільки таке найбільш животрепещуще, Ангелін, про сьогоднішній власне вечір, про сьогоднішні змагання. Ви були в залі. Розкажіть, які у вас взагалі враження від багатоборства, від медалі Олега? Що як там було? Ну, конечно, очень напряжные были вообще соревнования, прям до последнего такая интрига была, но, честно сказать, мы надеялись на первое место, ну, все надеялись, мы очень были, как бы, настроены на это, ну, так вот сложилось. Но, на самом деле, колоссальная была интрига, все были в таком напряжении, прям зал просто гудел, ну, все равно серебро – это очень здорово, это супер, Олег большой молодец. Інтрига була, я так розумію, ще в тому, яке рішення судді, власне, будуть приймати, да? Да, Олег подходил заключительный, и высветили оценку на экране, которую он должен получить, чтобы выиграть. И ему не хватило 88 сотых, ну, до этой оценки, и, конечно, мы все прям стояли в ожидании, когда, ну, выставляли оценку судьи. Ну, вот так вот. Ну, от зараз з'явилося інтерв'ю Геннадія Сартинського. Він говорить про те, що він припускає, що судді прийняли таке рішення через те, що там трошки поскладніша програма була у суперника, у японця. Ви як думаєте? Ну да, у японца, конечно, была сложная программа на перекладине, ну это значительно, и даже он сказал в своем интервью, что после брусьев, когда у них был разрыв балла, он был спокоен, что он ну, спокойно его обойдет на последнем снаряде. Как бы, ну, конечно, как бы судьи могли повернуть и в ту сторону, и в ту, это им было уже виднее там. Ну, конечно, у японца, да, у него на перекладине действительно сильная комбинация. А ви спілкувалися, очевидно, з Олегом? У вас же акредитація, вам можна всюди ходити, ми вам заздримо. Ви спілкувалися з Олегом, який у нього настрій, такий більше, як вигране срібло чи програне золото? Ні, у нього немає настроєння програша, він як би рад і, ну, ну, как это можно сказать, проигрыш? Это не проигрыш, это очень большое достижение, это победа, это класс. Ну, вот так вот, ну так случилось. Ну да, насправді там такий поєдинок, справді двох рівних і дуже класних гімнастів. Да. І хтось же все одно мав бути вгорі. Я так розумію, що все-таки настрій на якийсь там певний реванш, не реванш, а такий на хороший виступ у Олега теж присутній. Конечно, да. Я думаю, что он не сдаст и будет идти до конца, и я думаю, он покажет еще всем. Да, ну мы на это сподіваємось. Тепер пару питань про ваші враження. Давайте, по-перше, почнемо з ваших вражень від, власне, вашого виступу. Ну, конечно, у меня не все получилось, то, что запланировано было. Но, честно сказать, я первый раз выходила на соревнования, и, ну, у меня была радость. Ну, вот радость, то, что я попала сюда, я вышла, ну, очень классная, ну, хорошие эмоции я получила вообще от соревнований, я была рада, если честно, ну, выступать. Відрізняється виступ на Олімпійських іграх, налаштування на Олімпійські ігри від того, що було раніше від інших попередніх змагань. Це справді те, що говорять, Олімпійські ігри – це something special? Ну, мені кажеться, це як ти сам себе настроїш. Я, от, наприклад, виходила обычно там на другі соревнования, чемпіонат міра, чемпіонат Європи, ну, як би, ну, соревнования. А все-таки Олімпійські ігри, я вже коли стояла, ну, коли нас виводили, і я
себе сама говорю, боже мой, это же Олимпийские игры, тут надо, ну, получать удовольствие от соревнований. Поэтому я настраивалась на это. Я думал, вы скажете, надо переживать, а вы не переживаете, а вы скажете, получать удовольствие. Это хорошо. Ну, это кто на что настраивается. Я настраивалась на того, чтобы получать удовольствие. Від самого гімнастичного турніру, які враження, що цікавого, що, про що потім будете розказувати, ну, дітям, очевидно, про Ріо-де-Жанейро будете розказувати, а от якщо там, умовно, там, наприклад, будете тренером і своїм підопічним там будете розказувати, от в Ріо-де-Жанейро на гімнастичному турнірі найприкольніше було що? Ну, я не знаю даже, я, наверное, сейчас так и сразу, ну, не соображу, что можно было подсказать, но я думаю, что когда я буду там тренером или кем, то я уже тогда, ну, что-то, ну, я не знаю, но все было классно, мне все понравилось. Во-первых, ну, и зал, и в таких вот, мне понравился очень цвет зала, в таких тонах был теплых, ну, зеленых, ну, мне очень понравилось. Во-вторых, как люди поддерживают, не так, как на Европах, на мирах. Вот тут прям, ну, так хлопают, будто бы ты вот уже медаль тебе вешают после каждого снаряда. Ну, все классно было, на самом деле. Скажіть, будь ласка, дуже багато розмов і розповідей звідти з Ріо-де-Жанейро про всякі організаційні неув'язочки. У бразильців щось вони не встигають, щось вони не розуміють. Як загалом згодні з цим? Є такий момент? Ну, как бы не так все плохо, в принципе. Як все хорошо, да? Просто, да, как рассказывают. Да, там есть некоторые там проблемы, типа, как приходят в комнату, там, может быть, день не поубирают, там, ну, такое есть, там, или полотенце не поменяют, надо идти самому менять, там, или стирку пошел, сдал и забрал аж на следующий день, вроде как можно через час забрать. Ну, это такое, это уже дело пятое. А в принципе, все как было хорошо, все нормально. В окремих видах у нас у фіналах будуть виступати і Олег, і Ігор. Так, ваше зовнішнє спостереження, в якому настрої вони підходять? Там, знову таки, ну, ясно, що у обох не перша Олімпіада, і там якби вже такі лідери команди. В якому настрої? Наскільки там давить на хлопців відповідальність, наскільки навколо них говорять про те, що, ну, пацани, треба медаль, треба. От є такий момент? Ні, такого нету, і це, мабуть, хорошо. Ніхто не давить на них, ніхто, вони как бы самі себе настраиваются і настраиваются там. Но щоб такого було, ходили там, нужна медаль, нужна это, нет, ніхто, как бы, всі ж понимают, що це такой спорт, тут один малейший заступ і все, ти пролетел. Поэтому тут ніхто не давить ні на кого. В плані спортивному готують якісь сюрпризи обоє? Чи там буде тільки акцент на виконання, на чітке виконання? Ой, чесно сказати, я даже сама ще, да, я не знаю. Я думаю, що готують. Ну, Ігор точно, мабуть, готують. Но це вже будемо смотреть ближе туди, тому що зараз у них теж вчора. Ой, позавчера был и командный финал, и они там немного, и у Олега сегодня соревнования немножко подустали, надо им сейчас чуть прийти в себя, и я думаю, что уже по тренировкам будет, ну, понятно, кто на что будет идти. А насколько интенсивно? Да, кажите. Если силы как бы восстановятся, то я думаю, они пойдут ва-банк, а если не очень, то я думаю, что они будут уже смотреть на то, что они реально могут чітко зробити. Ага. Які, наскільки інтенсивні тренування ці дні? Ну, кожен день по дві тренування, ну, зараз, ну, Олег вчора, мабуть, одну тренувався, я не знаю. Ігор теж, як би, після соревнування треба немного прийти в себе, ну, взагалі, дуже були інтенсивні, у них за дві тижні, от, поки ми тут були до соревнування, не було ні одного відпочинку. Ну, то есть тяжело, ну, и физически очень тяжело, они устали, как бы, конечно, они в форме, но все равно надо немножко передохнуть. Сейчас они немножко наберутся силы, и я думаю, что все нормально будет. Тобто выходные дадут?
Ну, Естественно. надіюсь. Ясно. Дякую вам дуже, Ангеліна, за інтерв'ю. Якщо зможе допомогти наші вітання і наші вболівання, то передавайте, будь ласка, що ми готові вболівати по максимуму і не спати ночами, як це часто робимо. Хорошо, спасибо. Дякую вам дуже. Щасливо, до побачення. Да, до До побачення. свидания. Ключовий, насправді, один із ключових меседжів, от те, що наостанок проговорила Ангеліна, в тому, що за час перебування, а це добрих 2 тижні, не було жодного вихідного у команди гімнастів. Радую, що не тільки у нас. Да, не тільки в нас. З одного боку, приємно, з іншого боку, ми як на медалі не претендуємо поки що в спортивній гімнастиці, поки що тільки в художній. Ну, я потихеньку просуваюся. Новини читав зараз уже в студії. Да, ти просуваєшся по кар'єрних сходах, я, значить, ні, доганяєш. Але суть в тому, що зараз буде певний відпочинок. 14 серпня відбудуться перші фінали на окремих снарядах. Нагадаємо, що Олег пройшов у 4 фіналах на окремих снарядах. В фінал, значить, у Олега він не пройшов тільки у вільних вправах у фінал, а так у нього кільця, опорний стрибок. Ні, кільця немає. Кінь, опорний стрибок, поперечина і бруса його коронні. Це його фінали. Ігор Радівілов пробився в опорному стрибку напряму, І в а кільце потрапив на кільцях через він травму, так. по добору, да, пам'ятаєте, того француза, який дуже тяжко Який ламав ногу, якого кидали на асфальт кидали лікарі. бразильські медики. Да. Ну таке, нічого буває. І, значить, ці фінали починаються з 14-го числа, тобто це неділя, тобто є 2-3 дні для того, щоб відпочити. Ось графік 14-го числа. У Олега кінь і вільні вправи. Ми про це вже в понеділок будемо, так, Да, ми говорити. все на понеділок говорити, просто розклад для того, щоб ви так поглядали. Ну, є в них 3 дні, так, в принципі, нормально часу відпочити. Да, в принципі, там все добре. Ну от, тепер продовжуємо далі. Ми трошки поговоримо ще про результати наші, точніше про те, що корективи, да, які те, що ми мали вболівати, а вболівати будемо сьогодні у підсумку. Сьогодні. Перевіряю себе, щоб не сказати сьогодні. Наше Якщо сьогодні, дощ знову не якщо. піде. Якщо не піде знову дощ, то поки що дізнатися, на жаль, ми не могли про непогоду, тому що там зараз 4:40 ранку, і ніхто, звичайно, не відповідатиме. І не треба. Ось, йдеться про академічне веслування. В академічному веслуванні були скасовані всі взагалі змагання, і нагадаю, в тенісі також. І Ліна Світоліна, по ідеї, має сьогодні з Петрою Квітовою Так, до грати. останнього тягнули з матчем саме з Світоліною, всі відмінили, це все ж таки хотіли провести. І, по-моєму, там о 2:30 ночі тільки рішення було прийнято все ж таки перенести. Так що сьогодні такий достатньо насичений такими штуками також день. Академічне веслування, дві четвірки парних претендують на нагороди. Ну, тому що коли ти їдеш, це не прогнози, ні. Коли ти їдеш в один із 6 у фіналі, 6 човнів в академічному веслуванні у фіналі, то ти явно претендуєш на одне з Ну і 3 плюс там місць. час хороший Да, показано. хороший час, другий час, другий, да, другий, виграли свій заїзд попередній з другим часом загальним дівчат. І у хлопців теж дуже пристойні результати. Далі пішли, так перепробігаємося по результатах наших. На розділку трошки сподівалися, кажу трошки, тому що розумію розклад сил в цьому виді спорту. Велошосейна розділка. Андрій Гривко і Аня Соловей. Аня Соловей, срібний призер чемпіонату світу в цій дисципліні. Андрій завжди був класним роздільником, чемпіонатів України багато виграв. Ну, і взагалі класичний такий, він зараз трошки менше став таким роздільником, тому що допомагає більше в своїй команді лідерам, але взагалі в свої там перші роки в Італії, в італійській команді, ну, потім в казахській команді він був роздільником класичним. Ось він на роздільному велосипеді їхав і доїхав він до 18-го місця. Програш 3,5
хвилини у Андрія, ну так, для 4,5 це Вані, 4,16 програш для 50-кілометрової дистанції, в принципі, не багато, але ну, програш. Фабіан Канчеляра виграв цю гонку. Фабіан Канчеляра, колега нашого Ярослава Поповича по команді, зараз Славік уже спортивний директор, а Канчеляра продовжує залишатися лідером. Спартаков його прізвисько. Обидва наші велогонщики в топ-20 світу. Да, обидва в топ-20 світу, але, чесно кажучи, чуть різні топ-20 і за кількістю учасників, і за власне ціною. Тому що якщо Андрій програв 4,16, то Аня програла 3,33 і показала 20-й результат. Ну і тут учасників значно менше. І так, знову, ні до кого не в претензії, у кожного свої проблеми і причини. Але я думаю, що Аня розраховувала на чуть-чуть більше. Це про велоспорт. Дзюдо. Вчора боровся у нас один наш хлопець, Кіджао Нєбалі, ще один, крім Георгія Зантара і Якова Хамо, підопічний Віталія Дуброви. І ще один наш дзюдоїст закінчив змагання у першому колі. Тут ситуація була чуть іншою, ніж у Георгія Зантараї. Він був значно, Кіджао був значно нижче в посіві. Кіджао зустрівся в першій же сутичці із призером Олімпійських ігор минулих із чемпіоном світу, з кубинцем. Але ну, програв, і він в цьому звинувачує не сильного суперника, а звинувачує свою помилку, так прямо і відверто. Поговорила з ним також Оля Ніколаєнка. Остання частинка, там було запитання про те, чи вважає він, що в виді спорту дзюдо є шанси для спортсменів там не 20-25, а 25+, і навіть 30+. Це стосувалося і Кіджао, тому що ну, час іде, Олімпіада наступна через 4 роки, і це вже буде такий запас у нього теж, хоча він молодший від Зантараї трошки. Зантараї 32 буде. Да, Зантараї буде цей момент 32, і ось 30+, для дзюдо це вже вважається такий передпенсійний вік. І ось на цю тему також поговорив Кіджао, ну і звичайно про свою сутичку. Слухаємо Кіджао Нєбалі. Ну, пропустив бросок на юг. Ну, небольшая оценка, и времени было много, и отыграть можно было, и по замечаниям выиграть можно было. Но я вот что-то, тренер, когда выиграл захват, наконец-то выиграл хороший захват свой, Виталий Викторович сказал, что не надо сейчас подворачиваться, просто вытолкни, шито дадут, его накажут. Я подумал, что зачем мне это, лучше брошу. И вот риснул чуть-чуть неоправданно, накрылся. Подумал, что накрою ковра, ничего не будет, а так вышло, что он воспользовался моей глупостью. Глупо так ошибаться на Олимпийских играх. На Олимпийские игры первые, поэтому... Ну, первые. Может, не последние, может, и последние, еще не знаю, но просто очень много готовились. Хорошо готовились, я был готов. На тренировках себя чувствовал хорошо, и здесь вроде хорошо себя чувствовал. Отдохнувший, полный сил, вес хорошо согнал, вообще все нормально было. Конечно, нелегкая жеребьевка, если честно, просто... На первую схватку выходить не размят. Ну, первую схватку ты выходишь продышаться в основном. А тут выходишь и сразу на чемпионата мира выходишь. Это тяжеловато. Но, в принципе, я с ним боролся, я же говорю. На Кубе всю схватку выигрывал, за 30 секунд до конца упал. Ну, не знаю. Что-то, видимо, не хватает мне тактически с ним бороться. Поопытнее парень. То есть здесь вот эта ошибка была, то, что вы не послушались тренера, это больше на эмоциях? Или все-таки вот вы чувствовали в себе эти силы, что вы сможете выполнить бросок? Наверное, больше на эмоциях, потому что, блин, ну, в первой схватке проигрывать очень не хочется. И тем более я мог бы его выиграть. Я сильно в это верю, я так чувствовал, что мог. Наверное, просто я хотел бросить, хотел быстрее закончить это. Поэтому так чуть-чуть поторопился. Хотя Виталий Викторович видел, что делать этого не надо, но... К сожалению, это эмоции. Они здесь больше намного. Как мы видим, очень много ребят сильных, моих товарищей, попадало. И даже в моем весе столько ребят сильных попадало, на которых я бы, с которыми я бы очень не хотел встречаться, потому что они сильные соперники. А повыиграли ребята, которых я выигрывал не раз. Поэтому все бывает. А часто вообще тренера ослушиваетесь? К сожалению, да. К сожалению, да, потому что на ковре очень тяжело. На ковре у тебя свои эмоции, ты чувствуешь сам все по-своему. Надо слушаться, стараться больше. Ну, бывает, конечно. Бывает.
что не слушаю. Но это не потому, что не авторитет, а потому что эмоции зашкаливают, так и у всех наших ребят почти бывает. Все делимся этим, все это знают, что эмоции, тут даже тренер сильно не ругал, потому что знает, что эмоции, я чувствовал ответственность. Столько ребят болеют, столько родственников болеют. И так вот получилось. Я поэтому немножко себя, наверное, перегрузил этим. Я читала одно из ваших интервью буквально накануне, и там вы говорили о том, что изначально вы как бы не совсем хотели заниматься дзюдо, но потом, когда уже пришли, то очень так дисциплинированно, ответственно подходили к делу. Это осталось? То есть это любовь к дзюдо и такая ему преданность, ну, да, даже? Честно сказать, не хотел заниматься дзюдо в детстве, ну, потому что все дети любят баскетболы, всякие футболы, игровые виды спорта. С легкой атлетикой, допустим, у меня просто не получалось, я раз пошел, но данные я всегда медленно бегал, мало прыгал, какой-то такой был. Но играл во все вроде нормально. Хотел так, но дедушка заставил меня жестко, ну, именно навис на меня сильно, что надо на дзюдо ходить. Я пошел, дедушка увидел Георгия Зантараева в детстве, совсем маленький, это 99-й год. И пришел сначала к Виталию Викторовичу в зал и говорит, а здесь Зантарай тренируется? И даже говорит, нет, хорошо. И он меня увел там, где Зантарай тренируется. Я вот тренируюсь с детства там. Ну, потом где-то через 2 года я к Виталию Викторовичу все-таки опять перешел. А потом и Георгий перешел, Виталий Викторович. Ну, Георгий, допустим, идет, он с кадетов сильно пер. Он именно на кадетском уровне очень был сильным. И с кадетов он шел высоко. Я, допустим, по кадетам на чемпионате города проигрывал в 2 схватки. А по молодежи, ну, я начал тренироваться сильнее. И по молодежи я уже выиграл чемпионат мира. На всех турнирах был призером. Ну, потом череда травм. Там, но все равно даже по взрослым я неплохо одно время выступал. Ну, на Олимпиаду очень тяжело было попасть. Все в последний момент. Но у нас есть украинец Вова Сорока. Это классический пример, когда человек, он чемпионат Украины первый выиграл. 27 или 28 лет. А я там сейчас, допустим, мне 20, 26 исполнилось, я там уже 4-5 выиграл. Там Георгий вообще, я не знаю, сколько раз их выиграл. Но это не показатель, а вот Вова Сорока 27-28 Европу выиграл. В 30 лет, в 31 год он стал еще вторым на Европе, когда все остальные проиграли. Вы говорите, что хорошо согнали вес, и, в принципе, насколько сильна у вас гонка, то есть следует ли ожидать, что в следующем году вы можете поменять весовую категорию? Нет, категорию менять не буду, честно сказать. Просто, знаете, 2 месяца, вот последние 2 месяца перед концом отбора, ну, мне сделали операцию, во-первых, на колено, сделали операцию, поэтому я немножко отъелся, так решил, чуть расслабился, там, бургеры, не бургеры, и поэтому очень много набрал. И потом сразу начались турниры один за одним, и мне все время приходилось урезать себя во всем и пришлось гонять. Это как по килограмм 5-6 на каждый турнир, а было каждую неделю почти. И поэтому, когда закончился отбор, я вот так выдохнул и решил, что месяц я не буду себе ни в чем отказывать. Ну и опять чуть набрал, ну как 96 у меня было. Ну еще ФП сбор, он дает вес. 96-97. Ну сюда приехал уже 94 был, и очень легко было. Вже бореться в вазі 90 кілограмів. Ну, зараз в нього є вільний час, там фастфуд є на території Олімпійського серця. Причому безкоштовний. Бургери чи не бургери? Питання, вічне питання, яке жало не багато. Що приємно, наших спортсменів, от усіх спортсменів, тренерів, кого ми записували за час ігор, є що слухати. І цікаво, люди дуже цікаво розказують, і дуже прикро, що про них згадують. Переважно під час Олімпіади тільки. Так, да, однозначно. Ну, тут, правда, є один такий момент, чуть ложечку дьогтю підкину. Є народ, який настільки розстроєний, що прямо говорити не хоче. У нас така вже була історія з Мариною Черляк, яка дзюдоїстка, яка відмовилася підходити, спілкуватися, програвши в першій сутичці. І от тут така сталася, сподіваємося, що випадково абсолютно щось не так пішло, так би мовити, із Андрієм Ягодкою, чемпіон європейських ігор з фехтування на шаблі. Сьогодні фехтував, сьогодні був день чоловічої особистої шаблі і жіночої особистої рапіри. Там у нас по одному представнику є, обоє добиралися вже там пізно-пізно-пізно, ще Ягодка трошки раніше, десь в кінці зими, а Оля Лелейко там взагалі добралася, дуже цікава там була історія, до речі, зараз повернемось до Ягодки і розкажу. Значить, там така історія була, що відібралася на її місце ізраїльська фехтувальниця,
рапіристка, але потім Федерація Ізраїля, мабуть, якісь були інші причини, але формально дуже була... Дуже високі вимоги до своїх спортсменів. Вирішили, що вона не конкурентно здатна, бо вона не виграла національний чемпіонат, і вона її раз... Але ми знаємо, зняли. Що інші причини – це... Ну, ні, ну там різні причини. Бувають різні, що але ти є. Маєш, да, на увазі не тільки допінг, а там якраз у фехтувальників, тьфу-тьфу-тьфу, слава Богу, там їм немає потреби в цьому особливої і немає ніяких таких голосних історій. Ну, я думаю, що там можуть бути якісь свої внутрішні, там щось хтось з кимось не помирився, не поділився, таке. Знову таки, не наша справа, можемо тільки так побазікати. Але факт того, що Оля поїхала замість неї, але виявилося це буквально в середині липня. Тобто у людини часу, щоб серйозно підготуватися, налаштуватися на Олімпійські ігри, не перші для неї далеко, було небагато. Оля програла сьогодні і програв Андрій Ягодка в першому школі. Андрій програв, причому, іранцю Майтабе Абідіні з рахунком 9-15. Ну, а Оля Лейко поступилася француженці з таким самим рахунком. Астрід Гюяр, зверніть увагу на вік спортсменки, уявіть собі її досвід. Ну і що могла, то зробила, як могла, так і підготувалася. Ось так, значить, такі у нас, це ми говорили про ті змагання, де ми претендували теоретично, тому що в один день розігрувалися, претендували на комплекти нагород. Є ще деякі, ми будемо обов'язково тримати вас в курсі справи, ще кілька змагань, де там, наприклад, в вітрильному спорті, в кінному спорті наші виступають. Процес іде. Да, там процес іде, там в двох класах човнів виступають наші у вітрильному спорті, і там в топ-15 так крутяться, і кіннотники також. Але ми так спеціальну частинку присвятимо не сьогодні, сьогодні ми вирішили поговорити на тему, згадати про змагання наступного тижня, які будуть, тому що от ми дуже багато говорили на початку наших ефірів, от народ приїжджає, як вони адаптуються, тримаючи в голові, що потім наступні партії будуть приїжджати, чи вони використовують цю науку, яку їм передали попередники, що вже приїхали. Ну і загалом, як все одно приїзд, перша Олімпіада у дуже багатьох. Ну і просто, я до чого веду, що просто красиві дівчата. Не просто красиві дівчата, талановиті дівчата. Ми зараз будемо, у нас частинка зараз буде присвячена красивим дівчатам. Почнемо ми із збірної з синхронного плавання. Два дні тому команда приїхала в Ріо, приїхали напряму в Ріо, причому їхали двома партіями. Першою їхала пара синхроністок Лоліта Ананасова і Аня Волошина, які виступатимуть чуть раніше на день. Всі решта дівчата, які виступатимуть у групі, їхали чуть пізніше. І так не зрозуміло, чому так вирішили. Ну, будемо сподіватися, що принесе цей діло результат. Їм там потрібно триматися разом, тому що марокканського боксера випустили. По-перше. А по-друге, взагалі рівень, по-перше, гормонального фону високий у бразильців, а південний народ. А по-друге, і рівень кримінальний високий. Ну, це насправді, це так не жарти. Ми так вже кілька днів спостерігаємо. Однієї спочатку сміялися, а потім якось не смішно стало. Да, да. От я говорив щойно людині, з якою інтерв'ю, з якою зараз подивитися, однієї з наших спортсменок, ось цей модний, дуже модний телефон, який, значить, дарують всім спортсменам, у неї його взяли, вкрали, причому не просто вкрали на вулиці, а вкрали, щоб ви розуміли, в Олімпійському селищі. Така історія. Ну, а поговорити ми змогли висмикнути після тренування, коли вже всі дівчата поповерталися додому, вже майже всі спали. Заради нас пожертвувала там кількома хвилинами сну Катя Садурська, спортсменка, яка виступатиме в групових вправах. Нагадую, що збірна наша вперше в історії взагалі синхронного плавання потрапила групою на Олімпійські ігри. Наші дівчата-призерки чемпіонатів світу і Європи. Там градація в синхронному плаванні така більш-менш зрозуміла. Завжди попереду Росія, за срібло, бронзу, боротьба. Спочатку була між Іспанія, там дуже сильна була, зараз Іспанія менш сильна. І більш сильна там, наприклад, Японія. Ну, але так більш-менш міцно наша команда стоїть на ногах, тому... Розігруються дві медалі, розігруються не золота, дві медалі, і ми маємо шанси. Да, і ми маємо шанси. Ось, тому змогли поспілкуватися, знову-таки це було вночі
раніше, тому що зараз ніхто би до прямого ефіру не чекав, спортсменам треба відпочивати. Тому вибачайте, ще в запису, але ми нічого не різали. Дивіться інтерв'ю, невеличке спілкування із Катериною Садурською. А тож, Катерина Садурська у нас на прямому зв'язку методом Skype. Дівчата команди синхронного плавання вже всі зібралися в Ріо буквально от напередодні. Тут зараз не дуже легко так зрозуміти, у кого який день напередодень, тому що у когось ще ранок, у когось вже ранок, у когось ще вечір. Ну, але так, 8 числа, Кать, ви приїхали, правильно? А вона напевне. Теж. Ми 8-го вилітали, а прилетіли ми вчора. Вчора це. Ну так, да, у кожного своє вчора. Я трошки загубилася вже. Яке число, так. Ну, добре, але ти тоді розказуй, давай з таких, знаєш, подробиць, не подробиць, а як переліт взагалі пройшов? Як, ви вже, я розумію, що вилітали вже на такій відстані, але все-таки вилітали на передолімпійський івент, тепер уже олімпійський івент. Як пройшов переліт, як ви всі себе почуваєте? Переліт пройшов нормально, але незвично було те, що ми їдемо різними групами, тобто дует полетів раніше, а ми трошки пізніше, і якось так нас мало було. Але все пройшло добре, поки що різниці в часі не відчувається, відчуваємо себе добре. От прям не відчувається, тобто зараз спати не хочеться. Зараз, я скажу, зараз у Каті десь 9-та година, пів 10-ї, а у нас тут пів 5-ї ранку. Спати не хочеться. Ну, трошки хочеться, але і потрібно вже спати, тому що завтра о 5-й ранку потрібно вже підійматися і йти на тренування. Угу. Як загалом відчувається різниця між тією поїздкою, не перед олімпійською, цією олімпійською, настрій? Настрій, звичайно, бойовий, хороший, але хочу відмітити, що так ось якось по-домашньому тут і різниці особливої не відчувається між передолімпійським і олімпійським, хіба що у олімпійському селищі, тому що тут ще багато спортсменів з інших видів спорту. А от щодо басейну, то там майже нічого не змінилося, тільки додали покриття в басейні, саме плитку застелили синім кольором. А так нічого не змінилося, тому ми як вдома. Слухай, а от момент олімпійського селища завжди, особливо коли люди приїжджають вперше на Олімпійські ігри, і навколо багато народу, і одні виграють, інші програють, то тих, хто чекає своєї черги, їх починає так чуть ковбасити. У вас як ситуація ця? Їх починає що? Ковбасити, Катя. Ковбасити. Мандрій, не знаю як. У нас немає часу ковбаситися і мандражувати, тому що ми тренуємося постійно. І вільного часу немає практично. І тільки у їдальні ми можемо так з кимось перекинутися слівцем. Ось сьогодні бачила Жана Боленюка. Він якраз приїхав зі змагання. Дивилися Олега Верняєва, який здобув срібло сьогодні. І ось так ми дізнаємося новин. А що, до речі, Жан казав, які у нього враження були від цієї менше однієї десятої бали програни? Ну, звичайно, на жаль, так склалося, всі переживали за Олега і сподівалися, що все буде добре. Але ці японці, ви ж знаєте. У вас теж, до речі, японці в хороших суперниках, так? Так, це наші основні суперники. І... Ну, ми вже з ними 4 роки як боремося. Треба помститися, коротше, Грозалі. Так. Збірна на збірну. Так, це точно. Слухай, розкажи, будь ласка, дуже багато таких, не те, щоб напружених розповідей, а народ такий чуть незадоволений деякими організаційними моментами. Там десь щось волонтери не зображають, там десь кудись далеко їхати. Ви щось таке відчули на собі, чи поки що все гуд?
Ну так, звичайно, ці дрібниці є, і не всі розмовляють англійською мовою, і звичайно, якісь моменти є у обслуговуванні номерів, але це дрібниці, ми на них не зважаємо, ми вже звикли. Як каже наш тренер, це все збиваючий фактор. Навіть вас не збиває. Так, ми вже готові до всього. І холодна вода, і сьогодні не було сонця взагалі, дуже холодно на вулиці. У нас відкритий басейн, вітер, дощ. Це все ми вже проходили, тому ми готові абсолютно до всього. А от слухай, до речі, історія про ви в відкритому басейні виступати будете, чи тільки тренування було сьогодні? Виступати будемо. Так, закритий басейн зробили тільки для плавців, а ми, водне поло та пригуни, всі у відкритому басейні. Скажи, будь ласка, це от з трибуни на відкритий басейн взагалі страшенно скаржиться, і дуже некомфортно було через те, там і кваша не пробили з гаршковозовим синхроні. Через те, що некомфортно було на відкритому басейні. Як вам взагалі, наскільки він цей фактор заважає чи не заважає? Ну, звичайно, це дуже важливий фактор, але ми вже психологічно звикли до всього. І ми вже не раз виступали в Ріо, тому ми були готові на кваліфікації зараз. Звичайно, ми тренуємося в закритому басейні. У нас в Україні немає відкритих басейнів, в яких би ми могли проводити наші збори. І це, звичайно, не дуже добре, тому що всі команди приїхали, всі вже засмаглі, всі вже декілька тижнів провели чи у себе в країні у відкритих басейнах, чи тут вже в Бразилії. І ну, відчувається різниця трошки, але в нас ще достатньо часу для того, щоб звикнути до всього. Слухай, так виходить, що ви зараз будете у ці дні, будете тренуватися, якби звикаючи до відкритого басейну теж, так? Тобто зараз буде тренування, не буде такого от напіврозслабона. У нас ніколи не буває напіврозслабона. У нас все по плану. Ми поступово наберемо ту форму, яку потрібно. Ну, ми, звичайно, зараз не б'ємо там копитом і не робимо максимум, тому що потрібно не перегоріти. Ще достатньо багато часу. Ну, тренування зараз які будуть? От ви коли після екіпіровки ми говорили з вами, ви там говорили, що зранку і ввечері, тобто там фактично годин 8 ви проводите в басейні. Зараз буде це чуть менший об'єм, інтенсивність? Ну, зараз все залежить від розкладу тренувань, тому що не ми його влаштовуємо, скажімо так. Так, складається. І все це від організації залежить. Але ми немало часу проводимо в воді, і я кажу, ми сьогодні практично весь день були в басейні. А що ти кажеш? Ну, ще багато часу, звичайно, забирає дорога, але ми тренуємось багато. Ага, слухай, а скільки дорога сьогодні забирала? І де ви сьогодні, цей день, який, так щоб народ розумів, це про 10 серпня ми говоримо. Вже будемо говорити 11 серпня, але про 10. Ви тренувалися? Так, 10 серпня ми... перше тренування у нас було в основному басейні, але не в змагальному, тому що там проводилися змагання водного пола, там ще є тренувальні басейни, там... ми відпрацьовували свою програму. А ввечері ми їздили взагалі на інший об'єкт, до якого треба їхати десь годину чи більше. І навіть враховуючи те, що для олімпійського транспорту є звільнена смуга, ми все одно застрягли в пробці трошки. І після тренування навіть чекали довго автобус. Але ми провели цей час з користю, ми подивилися нашу програму, наші помилки, і це частина тренування. Тобто все добре. А вода зараз ми можемо відпочивати. Ага, а вода холодна була, там щось похолодало трошки? Так, сьогодні весь день дощ, вітер, дуже холодно, тому комфортніше навіть під водою, ніж над водою.
Хтось із вас, із дівчат, запостив про те, що вода щось зелена якась була, да, в басейні? Так, в змагальному басейні позеленіла вода, і ми не знали причину цього. Угу. Причому вчора позеленіла в басейні Пригунів, а сьогодні ще й у ватерполістів, і в нашому басейні. Угу. Ну, це така штука, ну, безпечна в ній, чи ви не заходите в воду, коли вона така зелена? Заходимо, у нас немає вибору. Ага. У нас немає вибору. Ага. Ну, але, ну, я надіюся, що організатори це все виправлять і що буде добре видно під водою. Це основний момент, який нас може якось турбувати. Угу. Скажіть, будь ласка, буде у вас час погуляти по місту? Шопінг, терапія, сувеніри? Ну, можливо, вже після змагань у нас є один день. І ми по максимуму його проведемо, я думаю. Треба все стигнути. Список є? Ну, є маленький список, але як воно буде, не знаємо. Які в нас будуть плани у всіх. Каті, дякую. Тут же не дуже безпечно, ви ж знаєте. До речі, ви якби вже люди досвідчені, але так про безпеку як там дбають? Це те, що одне із, я не буду казати в кого, але одні із спортсменок збірної стирили телефон цей новий подарований. Причому стирили, я так не зрозумів точно де, але мені здається, що десь в Олімпійському селищі. Будьте обережні. Ну, ми обережні. Намагаємося, наскільки це можливо. Але поки що все добре, і я думаю, що все буде також добре. Туди, куди не треба, не ходіть, в ті райони. У нас немає часу на це. Знаєш, як добре люди, коли за пара. Все залишається в безпеці і на місці. Кать, дякую тобі дуже. Дякую. Все не буде тебе більше від відпочинку затримувати. Так, вам дякую. Да, команді привіт від усієї України. Обов'язково. Я думаю, ще не ще з кимось з наших з'явиться. Обов'язково. Ми будемо тримати вас в курсі. І ви будете один одному наші привіти передавати. Звичайно. Дякую, Кать. Дякую. Все. Тобі на добраніч. Дякую вам. Пока. Це була хвилинка жіночої краси, таланту і розуму. А тепер ми переходимо до чоловічих аналогічних якостей. І зараз будемо говорити, Олександр Сукманський буде розповідати. Міжнародні новини цікаві, які є. Все ж таки, я сподіваюся, що дочекаюсь колись. І відповідь також буде від мене. Але поки що про футбол і збірну Бразилії. Ми наші слайди улюблені будемо показувати. Збірна Бразилії виграла свій перший матч на Олімпійському турнірі. І ця перемога була здобута в останньому поєдинку групового турніру, коли вона була найпотрібнішою бразильцям. 4-0 вони виграли. Неймар, головна зірка турніру, знову не забив, але віддав результативну передачу. І бразильці завдяки одній перемозі вийшли в чвертьфінал Олімпійського турніру. Там такі пари: Португалія-Німеччина, Данія-Нігерія, Бразилія-Колумбія, власне, і Південна Корея-Гондурас. Зіграють чинні чемпіони олімпійські, хоча про олімпійських чемпіонів так не говорять, чемпіони попередніх ігор, мексиканці, вилетіли з турніру, і вони свій титул на цих іграх вже захистити не зуміють. У плавальний басейн перенесемося. В плавальному басейні було багато цікавого також сьогодні. Вночі історичне золото для Казахстану Дмитро Баландін завоював у запливі на 200 метрів брасом. Це перше олімпійське золото для Казахстану у плаванні. Також чудово виступила Марія Бельмонте-Гарсія, іспанка. Вона першу золоту нагороду для Іспанії на іграх загалом здобула. Ну, так намагалися ми згадати плавців іспанських, прийшли до висновку, що Бельмонте єдина така в своєму роді в Іспанії і такий унікальний спортсмен для своєї країни, унікальний чемпіон. Вона виграла 200 метрів батерфляєм, у неї ще була бронза на 400-х комплексом. Ну і дуже молодий, юний, 18-річний австралієць також здобув перемогу знакову у плавальному басейні. Це Кайл Чалмерс, він виграв таку от коронку плавальну 100 метрів вільним стилем. Це також яскрава подія у плавальному басейні олімпійському цієї ночі. І з басейну ми переносимось в змагання важкоатлетів. Там дуже непересічна подія відбулася. Знову ж таки, Казахстан
виграв золоту нагороду. От так людина раділа, Ніят Рахімов. Але вже його звинувачують у тому, що він вживає допінг. Чому? Тому що він у вирішальній спробі у поштовху, коли потрібно було максимально додавати в вазі, він додав на 12 кілограмів одразу. Це дуже багато і це дуже так дивно і рідко таке, так, підозріло і рідко таке трапляється. Він підняв цю спробу, виграв золото, але я думаю, що про це ще будуть говорити. І дуже не хочеться, щоб ця практика тривала потім вже відкладеного повернення медалей. Дуже хочеться вірити в цю казахстанську казку, нехай вона буде правдою. Ну і остання така міжнародна новина. Виграв напередодні у стрільбі, стендовій дабл-трапі, чоловічому турнірі Фахаїд Аль-Діхані. Він представляє Кувейт, так, по життю він представляє Кувейт, але Кувейт відсторонений від участі в Олімпійських іграх, так як там у роботу місцевого Олімпійського комітету державні органи втручалися, а це що в футболі, що загалом у спорті не вітається. Загалом ми традиційно знаємо про такі випадки, коли там FIFA чи UEFA з кимось розбирається. І виступає тут як незалежний спортсмен. Виступав цей чоловік, він виграв золото. І в таблиці медальній на Олімпійських іграх з'явилася перша нагорода, і позначена прапором Міжнародного олімпійського комітету. Туди будуть йти медалі, якщо виграють люди от зі збірної біженців. Ну от незалежний атлет перший в скарбничку цієї команди нагороду поклав. І ось, власне, ця табличка, там, де американці і китайці все змагаються, хто буде першим. Тут цікаво, що у американців золото всього у 4 видах спорту, у китайців, правда, в 5. Ну і перевага плавання тут, ви бачите, скільки, десь 9 нагород золотих у Сполучених Штатів Америки у плаванні. Це так до, просто можна ще раз показати нам екран наш, щоб там народу було видно, про що ми говоримо. Ось, значить, американське, це американське золото. Одна стрільба, жіноча команда у спортивній гімнастиці і Крістін Армстронг у велоспорті. Все решта плавання, 9 нагород плавання. У Китаї у них чуть більш широкий діапазон. У золото важка атлетика у Китаї. Так, да, у них важка атлетика, але у них є і стрільба, і стрибки у воду, ну, тобто там і настільний теніс, звичайно. Також їхні види спорту. Да, ну, але пам'ятаємо про те, що попереду ще, звичайно, і легка атлетика, там буде чуть по-іншому. Ось ми, ось наші три нагороди: Сергій Куліш срібло, Олег Верняєв срібло і Оля Харлан бронза. Ми потім ще так проанонсуємо день, який нас цікавить, який нас чекає, точніше, і цікавить, звичайно. А зараз все-таки продовжимо, це ми так перебилися серйозними новинами, тепер продовжимо про красивих жінок. Вони не в Ріо, але вони в Бразилії, і вони не синхроністки, а гімнастки. А змагатися будуть? Змагатися будуть змагатися, да, правда, знову-таки будуть, відчуваю собі, що будуть у нас з собою роздуми з приводу об'єктивності і з приводу там емоційності цих оцінок, але тим не менше, всі любимо і спортсменок, і сам вид спорту, не знаю, до його спортивних критеріїв. Да. Одне ставлення, а до власне краси і до естетики ставлення зовсім інше. Ну і, до речі, до просунутості в моменті там соцмереж і взагалі в медійному. У нас ці Олімпійські ігри дуже особливі, оскільки там всі скаржаться, що мало журналістів поїхали. Спортсмени самі виконують роль журналістів чи власних там промоутерів самих себе, що, до речі, абсолютно зовсім непогано. І, можливо, саме ця історія навчить чуть-чуть спортсменів думати і про промоушен, не тільки про хороші результати. Ну, але правда, от людина, яка зняла, це і не людина, яка зняла відео суддя, яка поїхала з нашої збірної, а одна із тих людей, яка значне відео, і Ірина Блохіна, все ніяк Кіріша, Ірина Блохіна, тренер. Ну, вже, мабуть, Ірина все ж таки. Вже все-таки Ірина, не тому, що вже, а тому, що тренер. От, вона непогано вміє промотувати саму себе і вчить, очевидно, її підопічних збірну з художньої гімнастики. Дівчата у Віторії, це 500 кілометрів на північний схід від Ріо, теж на узбережжі, там вони чуть заховались, готуються, але дуже цікаво все це виглядає, зняли, словом, відео, і зараз дивіться це відео, а потім ще одне звідси коротеньке вам теж прикольне покажу.
девочки. Как вы? Прибыли на жаркую бразильскую землю. Доброе утро! Бибичка! Бибичка! Какая-то у нее повышенная суета. Красивые мои. Что, ручки сардельки? Ножки сардельки. Я смотрю, чтобы тебя не отвели в вьетнамскую команду. Правильно? Солнышко, видишь, какое играть желтое? Еще не доехали. А может домой уже ехать. Сувениров набрали. Rio 2016. Друг друг. Но спорт — это такая штука тяжелая, поэтому после таких падений бывают невероятные взлеты. И никогда не надо сдаваться. Правильно. Кончился наш 13-часовый перелет над океанами из Европы через Северную Африку в Южную Америку. Прошел он легко, быстро, мы даже не заметили его. Практически. Два раза покушали. Ну, как-то так. Теперь бразильская земля ждет, когда наши ноги вступят на ее землю. Все время хочу ответить себе на один вопрос. Я летел там, где солнечно и тепло. А по факту летели, сели в самолет ночью, летели ночью, прилетели опять ночью. Где солнце, где тепло, которое оно встречает в Бразилии. Обман, опять обман. Ну, словно, народ з нормальним таким настроєм їде. Дами, до речі, з собачкою. Потрібно нарешті усім дізнатися, що там зима. І коли наступного разу будуть Олімпіаду пропонувати в Південній Америці провести, можливо, хтось подумає. Згадає, да? Що там чуть-чуть інші сутінки. Ну, от прилетіли, словом, дівчата в Віторію, поселилися там в кампусі. Дівчат наших зустрічали, можна це на нашому показати, от фото тут з Фейсбука є Федерації Української, їх зустрічали з камерами. Тобто просто прилетіла збірна України на збір перед Олімпійськими іграми, їх зустрічали з камерами. Більше того, в тому кампусі, де дівчата поселилися, для того, щоб відчути, так би мовити, антураж олімпійський, ось Іріша Блохіна запостила в Інстаграм, ми не можемо це не скористатися, нагодою показати, зробили навіть церемонію за участю мера Віторії, зробили навіть церемонію підняття прапора. Ось дивіться. Ось зараз я тільки голосніше зроблю. Thank you.
От така от історія. І от така от. Потрібно сказати, що якби там було спекотно, було б не так комфортно танцювати. Тому, можливо, ті, хто обирали місце проведення Олімпіади, все ж таки знали щось. Да. Ну, що, раз у нас вже пішла тема дописів, блогів і висвітлення самих себе, то це означає, що ми переходимо до людини, яка за ці останні дні стала одним з найпопулярніших в українській команді, в українському спорті загалом, одним з найпопулярніших блогерів. Йдеться про Діму Кириченка, який в день, коли він в день перед поєдинками, в день поєдинку, за два дні до поєдинку, абсолютно його не напружував той момент, що треба зосереджуватися, готуватися. Він собі сідав і, отримуючи, я бачу, задоволення, записував собі свій відеоблог. І ось цей відеоблог тепер вже ми почали, люди продовжили розходитися по каналах різних. І це дуже позитивний насправді момент зовсім в цій ситуації, в нинішніх іграх. Зовсім з іншого, чуть з іншого боку постають наші спортсмени, такими живими, насиченими, з насиченим внутрішнім життям, розумними. Врешті. Він, до речі, в Фейсбуці вчора йому писали, що там показують. Він написав: «Країні привіт». Країні привіт. Так що привіт вам, і з привітом дивіться блог шпажиста Дмитра Кирюченка. Сегодня плохая погода и провожу все время дома, поэтому сейчас покажу, как мы живем. Кстати, хочу поздравить Украину уже, несмотря на то, что нет золотых медалей, но уже лучше. И один из представителей нашей делегации, он собрал, наверное, больше всего количество значков. Тоже интересное хобби. Вот, сейчас покажу наш номер, как мы живем здесь. Весь день сегодня идет дождь, поэтому сидим дома, отдыхаем. Здесь вот балкон достаточно большой. Зал, здесь были пуфики у нас стояли, но уже их кто-то спер. В этом зале здесь, если пройти, здесь есть кухня. Все так достаточно просто сделано. Дальше номер, там находятся, по-моему, тренера по тяжелой атлетике живут. Переходим в наш. Здесь три номера, очень маленькие, две очень маленьких комнатки. Санузел и вот наша комната с Анатолием Гиреем. Мы здесь как раз живем. Вот тут постоянно падает нам на голову вот эта перекладина. Две кровати. Две кровати, маленький шкаф. Даже подобие шкафа. Я не знаю, из чего он сделан. Какая-то панера или клеенка. Ламинат. Ламинат покрыт пленкой. Для того, чтобы мы ногами своими не испачкали его. Все, в принципе, вот. Кондиционер, пульт от кондиционера нам, кстати, не дали. Сказали, что мы не умеем пользоваться и к нам нет доверия. Потом мы заболеем, и мы маленькие тут. Все, спасибо. Утром на завтраке встретил Элину Светолину в столовой. Пользуясь случаем, спросил, задал ей пару вопросов. Сейчас вставлю видео, посмотрим, что она прокомментировала свою великую победу. Вчера мы все в холле смотрели. В холле у нас на самом деле телевизоры только на первом этаже есть, поэтому все там собираются. На первом этаже и в штабе один. Вот собираемся и смотрим. И вчера болели все дружно. Вот ее слова. У нас тут плохая погода, но тут вдруг встретили Элину Светолину. Поздравляем тебя с победой. Я думаю, что тебе уже все... Ты устала отвечать на вопросы, как так получилось. Я думаю, основной вопрос у меня отличие. Чем отличается Олимпиада для тебя и от турниров Большого Шлема или ваших больших турниров? Олимпиада есть Олимпиада. Играешь за страну. Всегда очень приятно, что вся страна следит и поддерживает тебя. Отличается, что ты играешь за медали, и вообще очень-очень приятно, что вся страна следит. Когда индивидуально, немножко все по-другому. И рада, что много болельщиков пришло из Украины и поддерживало меня. Это очень здорово.
Да. Вот ты ну, сама с Харькова, родом с Харькова вообще? Я родилась в Одессе, резиденция. Ну вот я тоже с Харькова, и очень часто, кстати, ну не столь часто, но одно из моих любимых мест — это гольф-клуб. Там вообще отличный ресторан, я не знаю, почему-то единственное место, где я с удовольствием отдыхаю. Как часто ты там бываешь и тренируешься вообще там? Я приезжаю, когда заканчивается ряд турниров, и мне там очень нравится отдыхать, там очень хорошая обстановка и очень так релакс полнейший. Это очень здорово, что есть такое место именно в Украине, возвращаться на родину и отдыхать в таком люкс-резорте, это здорово. Да. Тебе большой удачи еще и побед. У тебя, я так понимаю, достаточно серьезная будет противница. Расскажи пару слов, кто с кем ты будешь выступать и когда? Да, это девочка из Чехии, она два раза выиграла Уимблдон, то есть очень сильная, и будет очень тяжелый матч. Также она левша, поэтому будет очень неприятно. Ну, буду бороться и готовиться к матчу. Да, спасибо. Мы вчера за тебя все болели. У нас телевизоров немного в нашем это, и внизу в холле там все с криками, когда ты... Ну, я не знаю, мне казалось, что ты добивала уже сирену в конце. Да. Эмоционально или как это было, я не знаю. Ну, я старалась бороться за каждый мяч, и удалось в конце ее уже немножко подразвалить. И она, мне кажется, была очень расстроена выступлением и... Здорово, что я выиграла и что столько меня поддерживало. Все, тебе спасибо, удачи, счастливо. Ина очень приятная девушка оказалась, и желаю удачи. А нам буквально через час уже выезжать на тренировку, несмотря на то, что только вчера закончились соревнования, мы уже продолжаем готовиться и будем тренироваться до последнего дня. Что, всем удачи, вставляю видео, небольшое интервью с Нестором Шуфричем. Мне было интересно задать ему вопрос один, что ему больше нравится, олимпийские виды спорта или футбол. Ну, я думаю, что многие спортсмены немножко так ревностно относятся к футболу, потому что, скажем так, спортсмены, которые не показывают вообще никаких результатов на мировой арене, при этом отношение в стране к ним, как будто они выигрывают все на свете, это, ну мое и многих других немножко неприятное. Все, вставляю видео. Всем пока, до завтра. Интересно, кстати, вот золото, вы да, имеете отношение к футболу, ну, поскольку все знаем, что футбол. Это национальный такой футбол. А вот вы и стали президентом президента Федерации стрельбы. Вот что вам больше доставляет удовольствие? Футбол — это нервы. Стрельба из лука тоже не без нервов, но я отвечу так. С футболом я столкнулся, когда меня избрали народным депутатом Украины от Ужгорода, и тогда мы с Уркисом решили возродить закарпатский футбол. И я тянул эту лямку, насколько это было возможно, с учетом всех сегодняшних реалий. А стрельба из лука — это моя душа. 14,5 лет, благодаря Виктору Васильевичу, я стал мастером спорта Советского Союза, был один из самых молодых мастеров спорта Советского Союза. Причем, если в других видах спорта это было возможно, там гимнастика и стрельбе из лука, по-моему, какой-то период я даже был одним из самых молодых. Ну, то есть теннисом занимался? Понятно. Да, ну, теннисом занимался. Что вы пожелаете остальным спортсменам вообще здесь? Вы знаете... Да? И за кого вы больше болеете, может быть, вообще здесь? За Украину, конечно. За Украину, но, может быть, какие-то виды спорта вас вы больше... Вы знаете, у меня нет различий, конечно... Мы очень переживали, очень сложный у нас турнир был у стрелков. Я был на многих турнирах, где участвуют наши спортсмены. Переживал, голос срывал. Более того, на одном из турниров даже чуть судьями не был удален за излишнюю эмоциональность. Ну, как бы они не знают наши традиции парламентские. Я попросил извинения, в общем-то, все закончилось очень красиво. И по спортивному... Спорт я люблю, я живу спортом, и если я не могу сам принимать активное участие в спорте по возрасту и занятости, то я всегда рядом со спортом. Я благодарен Виктору Васильевичу за то, что он, несмотря на свой красивый возраст, отдаёт свое здоровье для того, чтобы развивалась стрельба из лука, развивалось олимпийское движение. В этом году мы взяли абсолютное золото на чемпионате Европы, на Кубках мира, выигрывали на чемпионатах мира.
Хотели, была реальнейшая возможность привезти медали из Рио. Ну и что, Олимпиада не закончилась. Еще есть наши представители. Хорошо. Удачи вам. Поле. Да, вам удачи. И все. Нашим ребятам удачи. Да. Мы переживаем за каждый поединок, за каждое состязание. И радуемся за каждую медаль, независимо от того, кто принес копилку нашей страны. И независимо, какого она достоинства. Иногда бронза бывает дороже и сильнее, чем золото. Мы вчера все переживали за Харлан. Молодец она проявила характер, билась, дошла до финала. Ну, а дальше это уже судьба удачи. Хорошо, спасибо. Якщо хтось раптом, ще якась у нього випадкова сирнула думка з приводу там, політичних всяких складових, то ще раз нагадаю, мабуть, багато хто дізнався зараз, що ця людина, цей політик ще є колишнім лучником і президентом Федерації стрільби з луку. Я не знаю, як там все відбувається і скільки там, як наскільки регулярно він фінансує цей вид спорту, але просто так нагадаємо про таку об'єднавчу функцію спорту. Тут вони чубляться, а там вони всі за одне вболівають. Це так просто. Це мрія про це, очевидно, вона не здійсненна, про те, щоб суспільство об'єдналося навколо спорту, але потрошку-потрошку бажано з такими приводами інформаційними до неї йти. Тепер ми переходимо до такого анонсування вже наступного дня, тобто дня, який вже почався у нас і скоро почнеться в Ріо-де-Жанейро. В однією дисциплін сьогодні буде веслувальний слалом, гонка на каноє-одиночках у жінок, у дівчат. Вперше в історії виступила і вперше в історії в півфінал Олімпійських ігор пробилася наша спортсменка Віка Ус. От, це був і вже потрапляння на Олімпійські ігри в спорті, який у нас не існує, був подвиг, а тим більше, значить, вихід до півфіналу. Півфінал – це топ-15, ну і треба проїхати добре перший заїзд, щоб вийти в десятку, і десятка – це вже фінал. І там вже теоретично боротись за нагороди. Ніхто не вимагає, звичайно, за нагороди боротися, але факт цікавий, і від спорту сам достатньо цікавий, яскравий, видовищний. Ми вам покажемо невеличке теж інтерв'ю, записане з Вікою день чи два тому, коли вона відходила ще тільки від потрапляння до півфіналу, звичайно, напередодні власне, змагань вирішальних, важливих в її житті, і ніхто не смикав, але ми приберегли запас, щоб ви знали, за кого сьогодні ви будете вболівати на Олімпійських іграх, дивлячись онлайн на порталі eSport.ua. Отож, Віка Ус. Як ти взагалі після своїх двох попиток смотрела за остальними, да? Как, свої переживання, опиши. Я сначала смотрела, потом пошла переодеваться, потом у меня взяли интервью, и я уже сказала, ну, я в полуфинал не попадаю, но я все равно счастлива гонкой, довольна своей ездой. А потом пошла уже смотреть, и смотрю, возле моей фамилии уже стоит значок квалификации. Я такая, ничего себе, попала. Ну, классные чувства. Ну, вообще, Олимпийские игры — это не чемпионат мира, это не кубок мира, это совсем другие эмоции. И настроиться на старт было очень тяжело, так как было все-таки недостаточно тренировок сделано. Не было сборов раньше, зимой, но я все-таки настроилась и сделала то, что надо было. Я знала, что надо было улучшать, хотя бы на 3 секунды я знала, что надо улучшить время, потому что это такое время на грани. То есть у меня была цель улучшить, но не все срослось, было тяжело идти вторую попытку. Были не те линии, я пошла не по тем линиям, которые планировала, и некоторые обратные ворота не получились. Но все равно время лучше, 2 секунды штрафа, получилось так же самое. Это была не самая большая ошибка во второй моей попытке. Были ошибки посильнее, которые несли больше траты времени, чем эти 2 секунды штрафа. За эту 2 секунды штрафа, то есть я себя там не караю, не ругаю, ничего. Это не самая большая ошибка, которая у меня была. Я поставила цель не результат, именно как вот секунды. У нас в нашем виде спорта главное, чтобы ты проехал эту трассу, потому что кроме тебя ее никто не проедет, соперницы едут свою гонку, ты едешь. Со старта до финиша. А результат — это уже
результат моей именно гонки. Поэтому проехала и потом смотрела уже, как на что я способна. Сейчас я немножко отдохну, восстановлюсь, и от полуфинала жду. Осталось выиграть 5 человек, чтобы попасть в финал шаг за шагом. Настроиться и идти в финал. Трасса очень тяжелая, канал тяжелый, и поставили очень тяжелую трассу, как на квалификацию. Обычно на квалификации трасса не совсем такая сложная, более такая простая, и все идут в один тот же, в одном и том же времени с одним и тем же результатом. Тут были 3 очень сложных участка. Один самый сложный, это в конце, там 20-е ворота, где самые сильные просто не попадали, пролетали, и как бы надо было настроиться, понять, куда несет, куда ехать. Немножко было тяжело в этом плане. Будут легкие тренировки на поддержание формы, на поддержание чувства воды. Ну, естественно, куда-то пойду, завтра развеюсь, а за день до старта уже тоже тренировки. И уже буду отдыхать и буду концентрироваться, готовиться к полуфиналу. Хочу пойти на бокс на 12 числа. Таня Кова будет выступать. Пойду смотреть, болеть за нее. Моя соседка по комнате, кстати. Да. Ну, хочу еще пойти на... Хотела на гимнастику, но не получилось, так как соревнования в один день. Там буду смотреть по расписанию, может, ну, хочу куда-то вырваться, поддержать наших. Пока что не получилось вообще. Классные впечатления, все, атмосфера вообще классная, все нравится. Много спортсменов в одном месте, там звезды ходят, и у них смотришь, ну, все там, ну, видно, что спортсмены бегают, там, гуляют, ну, то есть отдыхают, классная атмосфера. Ну ось ця дитина, ця дівчинка, за яку, я думаю, після такого прояву його медійного, її медійного, ще цікавіше вболівати буде. Ви дивилися проєкт «День Ріо Студія». Ми говорили про день 10 серпня, починається вже день 11 серпня. У нас кілька комплектів нагород розігруватися буде. І так нагадаю, просто ви можете знайти все у нас на порталі, на нашій сторінці, традиційно в нашому розкладі. Нагадаю, значить, що у нас основна історія – це дзюдо 78 кілограмів і 100 кілограмів, 78 у дівчат Вікторія Туркс і 100 Артем Блашенко, Наталя Кальниш і командна шпага. Сюди ж додається, звичайно, веслувальний слалом у жінок, де буде їхати Вікторія Ус, і перенесені з вчорашнього дня змагання в академічному веслуванні. Вже вони почнуться зранку, я так розумію, одним із перших. І Еліна Світоліна, у нас для якої кожен її поєдинок для нас є, так, є майже медальним шлях. Ми сподіваємось до медалі. Дивитися нас можна на телеканалі X-Sport, дивитися нас можна на сайті X-Sport.ua, на YouTube-каналі нашого порталу. Ну і, звичайно, така нова можливість, дуже зручна для вас. Це наша сторінка у Фейсбуці. Також там все дуже добре чути, дуже добре видно і дуже зручно це робити, якщо ви десь перебуваєте не вдома, а в роз'їздах. Також от заходьте на Фейсбук, підписуйтесь і дивіться програму там. І також можна там писати всякі веселі дурниці, на які ми потім будемо такими ж веселими, але розумними речами відповідати. Чекаємо, власне, нового дня Олімпійських ігор, а завтра про цей день уже будемо розповідати. Будемо розповідати, сподіваюся, про такі от важкі предмети. Такі важкі предмети. Завжди хочеться вірити, кожен день віримо, але ні на чому не наполягаємо. Це про медалі. Так, це про медалі. Дякуємо, друзі, що були з нами. На все добре. Бувайте.